Великий пікнік влаштували закарпатські волонтери. Вони зібрали дітей із соціально незахищених сімей, учасників АТО та дітей-інвалідів. Ініціатор благодійної акції розповідає, близько 2 тижнів тому про захід тільки мріяли, однак за допомоги небайдужих вдалося зібрати необхідні кошти, аби подарувати всім цим дітям хоча б на один день справжнє свято. Коли ми зробили оголошення, і ми не думали, що стільки людей долучаться до цієї акції. Дуже багато людей, релігійні організації, підприємці, волонтери, дуже багато волонтери, навіть із Чехії, люди долучилися. Допомогти організувати свято зголосились волонтери з інших районів. Кожен допомагав, чим міг. Мукачівці організували солодкий стіл, а волонтери з Берегівщини вирішили приготувати справжній угорський бограч. Ми не лишилися осторонь, звичайно, ми підтримали цю акцію для особливих дітей. Чим ми допомогли? Бограчем. Все, що зв'язано з бограчем, це Берегівська спілка матерів, дружин, учасників АТО. Будуть бутерброди дітям, солодкий стіл, напої, все перевірено, все сертифіковане. Тобто це буде їжа для дітей. Це має бути безпека життя, щоб не було, не дай Бог, якихось отруєнь чи ще якихось порушень. Багато волонтерів, жінок прийшло, які готують стіл. Чи не найбільше захоплення у дітей викликала привезена волонтерами лайка. Свого часу їй довелося пережити чимало знущань. Ми взяли цю собаку, щоб показати їм, що то нормально. Інваліди – це обичні люди. Вони живуть і повинні жити, і существувати на рівні з нашими. І совершенно не треба ділити як на якихось особливих. Тому ми привели цю собачку до них. І вони дуже задоволені, бо вже просто всі її гладять. Подібний пікнік для дітей Великобрезнянщини волонтери організовують вже вдруге. На цьому зупинятись не збираються. Кажуть, будуть і надалі залучати небайдужих для створення так потрібного для дітей, які живуть без уваги рідних свята.